У домі печалі за загиблим військовослужбовцем Юрієм Княжевим священнослужителі відправили панахиду. Здивнімо всякі провини вільні чи невільні, Господи, ви поморімо, Господи, помилуй. Далі похоронна процесія вирушає на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв домовину з тілом загиблого покривають синьо-жовтим прапором. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі. Рідним загиблого Юрія Княжева вручають грамоту пошани і скорботи, а також прапор України. Провести героя в останню путь прийшли рідні, друзі, сусіди. Володимир Марчишин розповів, знайомий з Юрієм понад 30 років. Вони були кумами. Останній раз ми зустрічалися з ним, як померла мама, він приїжджав на похорон, дали йому відпуск 10 днів. Запитую, як ти, Юра, як ти себе відчуваєш? Буду до кінця. Я знаю, на що пішов і буду до кінця, поки не звільнимо нашу землю. Дуже хороша людина, така людина чистої душі. Людина жила для сім'ї, для дітей особливо. Дуже жалко, що такі прості люди, душевні, відходять від нас. Попрощатися з батьком із-за кордону приїхали доньки Іванна та Ілона. Тато був дуже хорошою людиною, він був дуже добрий і завжди, коли ми у нього щось просили, він нам ніколи не відмовляв. Він завжди знаходив можливість, щоб нам допомогти, щоб ми це мали, щоб в нас не було ніякої потреби. І він нас дуже сильно любив. Дівчата пригадують останню розмову з батьком перед його загибеллю. Ми говорили з ним ввечері, він мав зранку подзвонити, привітати сестру з ним народження. Але він не подзвонив, бо того вечора вже в нього вистрелили і у нього було поранення. Не дивлячись на те, що це була куля в голову, пошкоджений головний мозок, але він боровся. Він вийшов з коми, він зустрів маму, він її впізнав. Ми просто чекали, що все буде добре. Він чекав до останнього, поки до нього хтось рідний приїде, щоб просто побачити. Побачив, і все. Він побачив і пішов з цього життя. Поховали військового у пантеоні героїв. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.